Да. І що, вони вас не ображають? Ні. М'яч дають? Звісно. Чи заставляють тільки м'ячі подавати? Ні. Ви яким граєте в команді? Чого? На якій позиції граєте в команді? А, нападаючий, правий защитник, правий полець, центральний хав і все. Повністю? На ворота хоч не ставлять? Ні. Вас як звати? Маша. А? Ці не ображають точно ці балбіси? Ви точно її не ображаєте? Вона мене ображає. Да. Ви не ображаєте? Точно ні. Точно? Чи тільки сьогодні? А чому ви ображаєте? Ні. Дівчину в команді не ображаєте? Ні, звісно. Уважаємо, наприклад, не ображаємо. А дівчина в команді каже, що ви тільки м'ячі даєте подавати? Іноді. Іноді. Це правда, пан капітан? Що? Що дівчині даєте тільки м'ячі подавати? Ні, ми йдемо грати. Коли нікого нема на полі, так? Ні, коли є команда.